Газовый кризис завершен, заявили сегодня в Министерстве энергетики и угольной промышленности. И уже с завтрашнего дня ограничения на потребление газа по всей стране будут сняты. Но в радикальной партии считают, проблема не решена, пока Украина зависима от импортного газа. Депутаты предлагают увеличить добычу газа отечественного. Для этого на добычу из новых скважин нужно снизить налоговую ставку до 6%. Кроме того, предлагают направить больше средств на увеличение энергоэффективности госпредприятий. За прогнозами експертів, запровадження цієї норми дозволить максимум з 2021 року Україні повністю відмовитися від імпорту газу і перейти на газ власного видобутку. Відповідно, це дозволить не лише здобути енергетичну незалежність, а також суттєво зменшити комунальні тарифи. Це те, за що наразі бореться команда радикальної партії.